Хутор. Маленький населенный пункт, состоящий из одного или нескольких домохозяйств. Широко распространенный в Украине, на Дону, на Кубани, а также в странах Балтии. Это выдержка из толкового словаря. Честное слово, мне трудно сказать, подходит дача моего сегодняшнего героя под такое определение или нет, поэтому приглашаю вас это выяснить вместе. Мы идем в гости к народному артисту Украины, театральному режиссеру, продюсеру, телеведущему Петру Петровичу Маге. В эфире на даче у звезды, с вами я, Александр Безрук. Мага Петр Петрович – театральный режиссер, сценарист, продюсер, художественный руководитель театра «Особистости». Народный артист Украины. Родился 12 июля 1971 года в селе Страж Ужгородского района Закарпатской области в семье железнодорожников. В 1987 году окончил Чопскую среднюю школу номер 1 с русским языком обучения. Еще в школьном возрасте стал лауреатом Всесоюзного театрального фестиваля «Агит-коллективов». С 1987 по 1989 работал строителем и слесарем-дизелистом локомотивного депо ЧОП Львовской железной дороги. С 1989 по 1993 годы учился на актерском факультете Киевского национального университета театра кино и телевидения имени Карпенко-Карова. С 1993 по 1999 актер театра имени Ольги Кобылянской в Черновцах. С 1999 года постоянный режиссер театра песни Павла Зеброва, актер, сценарист и постановщик многих концертных представлений в Национальном дворце Украина. Автор текстов песен, которые исполняют Павел Зебров, Ирина Билык, Таисия Повалий, Ива Бобул, Лилия Сандулеса, Лариса Долина, Гарри Кричевский и другие исполнители. Автор п'єс «Задунається за порогом», «Крижана пісня снігової королеви», «Жив собі пес», «Русалинка», «Вічне кохання». С 1999 по 2007 ведущий программы «Телефортуна» на УТ1. С 2008 года соведущий телепрограммы «Шустер Лайф». В 2010 комментировал футбольные матчи чемпионата мира в ЮАР и вел на ТВ программу «Африканские пристрасти». Женат, воспитывает двух дочерей. Любимый вид отдыха – рыбалка. Петя, ну я у тебя тут был один раз, но это было в 4 утра. Совсем было темно, я толком ничего не разглядел. Давай теперь веди, показывай свои владения. Ну, дивися, це був радгосп Хотівський, зіночки, дивися. Це був радгосп мільйонер, тут було все дуже добре, ну, але наші люди по-своєму розуміють приватизацію. Акціонування і все, ну коротше, все як завжди. Попиляли нам металлом, розрізали, ферми розсипались. Да, статки я бачу, якихось строєнь є. Да. І я коли приїхав сюди, сюди не хотів заїжджати жоден таксист, тому що зараз це, в принципі, я до всього доклав рук, почистив. І в мене цей бзик є завжди по життю, ну от подивіться. От отак от росте собі бузина, коли її ніхто не чіпає, вона собі росте у таке от божевілля і потім починає ламатися. Я обратив внимание. А от? А оце, да, якщо не полінитись, знаєте, в таких розмірів круглий кущ, в якихось наших оцих зелених центрах коштує багато-багато тисяч гривень, а треба просто, от я кажу, я з дому не виходжу, в мене, якщо секатора нема в кишені, це така хвора штука. Тобто я знаю, що ти все робиш у себе на дачі своїми руками. Да, у тебе нет ні садовника. Обрізання перманентне, знаєш. От. Оце тут вибило маленьке, я так само пробую щось із нього. Тут вздовж всієї ділянки йдуть великі яри. Метрів 30 глибина і лисиці. Нарили лисиці ціле партизанське містечко. Зідан їх не подавив? Ні, Зідан не подавив, але от що парадоксально. Я ніколи в житті не думав, що лисиці їдять кукурузу. Кукурузу? Кукурузу. І от коли я посадив молоду кукурузу, що вони робили? Вони підгризають внизу коріння, кукуруза падає. І вони об'їдають, а потім ще й нагадять там. Така сволоча рідкісна. Впервые слышу. Да. Отут подивися,
За що я вдячний Радянському Союзу, це за ультрастійкий радянський бетон. Тому що от він співає під ногами. І щоб ти розумів, оце була дорога для заведення їжі скоту. А то це ту дорогу не ти діяв? Ні, це не я робив. Була. Тут з цього боку і з цього були телята. І коли я сюди приїхав, тут вони нам ще облизували пальці, але тоді вже цей колгосп розтягували на шматочки. Я ще пам'ятаю цих телят, і за що їм дійсно дико вдячний. Вони тут стояли років 60, а тут був такий шар перегною. Перші два роки взагалі нічого не хотіло рости, тому що, ну ти розумієш, що занадто то не здраво. Оце все було в таких закинутих навісах. Воно все було страшнюче. Я вивозив звідси тонни шифера. Тут росли якісь незрозумілі дерева, і от подивіться, да? Одного разу ми з дружиною виїхали двома машинами, а вони так летять, ніби їх партизан так повалили. І тільки пеньки пообрізав, і з цих пнів почали рости пагони. І от я маю машинку електричну, от я оце стрижу, і починає, залишається такий от живопліт. Дуже красивий. Тут два молоденькі садочки, які тільки зараз починають. Я тини люблю плести, це в мене мулька. Я тільки хотів спросити, своїми руками плетеш? Ти знаєш, я вже став професором по плетенню тинів. Як ти думаєш, що найтяжче в плетенні тина? Ну не знаю, мабуть, подобрати. Я смотрю, вони у тебе зовсім одинакові всі прутики. Слухай, не подобрати, а просто, щоб їх нарізати. На цей прут, якщо ти порахуєш кількість паличок, це треба можна здуріти. Щоб забезпечити. От це все я вже рятував, тому що від них позалишалось було по одній гілосі. Зайці пообгризали все. В тому числі, ну, такі от пишні яблунки. Да? Ми з тобою сьогодні обов'язково подивимося, що таке літня обрізка. Тому що, ну от дивись, я спеціально для тебе, от ти маєш оцінити, спеціально для тебе залишив ось цю яблуньку, щоб, для того, щоб люди зрозуміли, так? Я ні в якому разі не претендую на якусь там істину в останній інстанції. Я це роблю так, як у мене дає результат. От подивися, от зараз оці яблука мають тінь і понаганяло пагонів великих. От дивися, от росте яблуко. От тут уже я починав би обрізати, коли ти сказав, що ти приїдеш, я перестав обрізати. Навіщо йому от оці от два жировика? Вони стануть плодовими якимось гілками роки через три. Роки через три вони займуть тут всю територію. А яблунька і будь-яке дерево не має бути вищим, ніж 2,5 метри. Вже давно європейські якісь стандарти є. Тому, от дивіться, Саня, якщо тобі треба покуптити рибу, на, я тобі можу це подарувати. Да. А так, все це викидається, отут у мене є в яру таке компостне велике місце. І от дивися, прямо на очах, якщо трошки пару разів чвиркнути, можна подивитися, що з цього вийде. Бачиш, от ти, от я даю гілку для. От оце от, от ті маленькі, які йдуть кубками в боки, це плодушки, там може бути яблуко. На цьому яблука ну, в найближчі 2-3 роки не буде, тому я, звичайно, після того, як вас вижену, обов'язково оце все діло дочвиркаю, і в мене буде акуратна європейського типу яблунька, яку я вам там покажу, коли воно вже буде прибрано. Ну я от обратив внимание, та яблунька зовсім маленька, на ній вже повноцінні зрілі плоди висять. Да, знаєш, от ще одне єдине. Я от знов-таки, щоб трошки відділитись від того світу, тому що сюди приходять або велосипедисти, зараз дуже багато велосипедистів катається, або приходять ті, яким нема де. А от ті ад'юльтеристи, знаєш, от вони причому посеред ночі можуть прийти там, пробувати заїхати в двір. Я повертаюся від Шустера там в 2 годині ночі, тут машина під двором стоїть, типа, ізвиніте. Щоб від того світу, я із лісу, тут ліс просто кормілець. По-перше, я звідси приношу по відру під осиновиків через день, коли йдуть дощі. Ось зараз прямо? Зараз нема. От оці граби, вони собі росли в лісі, нікого не чіпали. Но прийшов один артистішка, пересадив їх сюди, і бачиш, виходить живопліт. Дуже красиво, дуже гарно. Я це все теж буду обрізати, бо якщо їм дати, то вони доженуть акації. Місце фантастичне,
Тому що тут навколо акації, коли це починає цвісти, а тут феноменально. Я не можу пройти повз пеньок, якщо в ньому вигнила середина, і подивитися, що з цього може бути. От просто в пеньку насаджені квіти. І кібана, я замітив. Да? І кібани, і знову оці всі тини. І знаєш, в чому специфіка тина? Це те, що ближче до землі, воно завжди згниває. І він потихеньку, я кожної весни мушу це все діло трошки обновляти. От. Дуже красиві речі виходять. От. Найнебезпечніша рослина, тому що люди люблять. Боже, яка красота! Отак от руками. І треба бігти за аптечкою, тому що це листя ріже, наче бритва. Яка сака? Ну, так. Да. От. І оце моя гордість. Оце називається калиновий паркан. Бачиш, от символ України – калина. Ми дуже дружимо з Ющенком Віктором Андрійовичем. Я знаю. От він за кожну гілочку калини готовий вкусити. Він каже, не дай Бог, от хай на Мерседесі їду, хай воно його царапає. Я з цим не згоден. І якщо калина – це Україна, то вона має бути ухожена, акуратно зроблена. От подивися, оце була перша калина, яку я пересадив з лісу. І от зараз вона має таку сувору форму, і дуже це красиво, і дуже це здорово. А найголовніше – це ягоди. Коли, для тих, хто не знає, тому що у нас же ж дуже багато людей, які, особливо жінки, кажуть, що воно шкарпетками смердить, так, ягоди калинові. Коли взимку замучений, прокидаєшся, не можеш, наприклад, там встати нормально, виходиш сюди, отак от жменю ягід, які вже перемерзли. Взяв, в рот кинув, і через 5 хвилин в тебе відкриваються очі так, що ти їх закрити не можеш. Я от, як тільки приїхав, обратив увагу, вулиця Катерини Білокур, це у тебе якась своя фантазія, чи це дійсно настоящий юридичний адрес? Нам дали цю вулицю, поки що мене пишуть, то набережна 100, там то червонопрапорна, то ще щось. Значить, хто це така, в честь кого? Ну, Катерина Білокур – це видатна українська художниця. Дівчинка, якій не давали бути художником, батьки вважали, що це глупство. І це була жінка, яка все життя малювала тільки квіти. Просто божевілля у неї було. З цим всім вона неймовірні квіти малювала. І в чому парадокс ситуації? Значить, оскільки тут не було нікого, я жив один, тому мені дали Катерина Білокур 1, у сусіда Катерини Білокур 5, між нами одна ділянка Катерини Білокур 3. І в чому, значить, полягає феномен, напевно, більше ніде в Україні цього немає. У нас йдуть номера не від центра сюди, а навпаки, звідси до центру. Ну, але я заснував, як каже мій сусід, я начальник кооператива, тому маю право на перший номер. Без рук. Обратіть увагу, не осторожна злая собака по-вашому, бачите, а у цьому дворі перебуває поважний. Я зразу обратив увагу. Ну, і тут треба розуміти катастрофу цієї ділянки. Значить, ділянка була отак, Саша. Тобто це все насипнує? Ділянка була отак, тут не так. Тут просто грейдером згрібалося зверху донизу, трошки вирівнювалося. Як я знайшов цю ділянку? Ми побачимо, з того боку у нас знаходиться озеро. Я на тому озері ловив рибу, і коли я сюди подивився, я побачив цю ділянку, думаю, боже, який же звідси має бути божевільний вид, так? А коли сюди зайшов, я тут заплакав, тому що тут все було засипано сміттям, знову-таки, залишки якихось. Ну, коротше, це був старий чийсь город. І ми пішли, дощі розмивали цю землю, вимивали. Ерозія страшно тягнула все назад. І тому єдине, що врятувало, тут величезний суглинок, ну і, звичайно, ці дуби. Отут стоїть у мене 9 столітніх дубів, і оцей дід має, напевно, під 200 років. Він такий, що два здорових дядька. От ми з тобою, якщо обнімемо, ми пальцями не дістанемо один до одного. І дуби, вони з одного боку могутні і красиві, а з другого боку вони не дають нікому рости. Так. Отут почався мій перший садок. І ти бачиш, тут дерева вже не маленькі, дерева могутні. І от так має виглядати хороша яблука. В цьому році урожаю яблук немає, але... Ну, я б не сказав, що немає. Ні, ну подивися. Очень даже. Подивися, яка ляля. Да. Які красиві.
Це ті, які ростуть прямо по корпусу, так, ті колоновидні. А тут, бачиш, от вони величезні, але їх є дуже мало. От я їх пообрізав, ніби відстань маленька між деревами, але ти всюди можеш пройти, правильно? І от знову-таки вони мають можливість дозрівати. Цей рік, можна сказати, був дуже поганий для черешні. Чому? Тому що її було страшно багато, а потім почалися дощі, холод, і за одну ніч вона потемніла, і ті залишки, які залишилися, поїв хто? Сойки. Сойки? Їх мільйон! Коли з дуба починають падати жолуді, ти собі не уявляєш, ти виглядаєш, а тут все покрито сойками, і вони ковтають ці жолуді повністю. Кусти от ці, скажи, ти сам стрижеш? Сам стрижу, нікому не довіряю, а найбільше не довіряю сажати. Я колись один раз довірився якимось садівникам. І у мене пропала навіть банальна форзиція, вона висохла. І коли я прийшов, я заплакав, тому що коріння висіло у повітрі. Зідан! Зідан! Іди сюди. От, якщо... Що ти вже робив? Ну подивися, ти ж інтелігентний пес. Я розумію, що ти допомагаєш мені город прибирати. Де ти рився вже? Ух, яка панорама, яка красота. На, панорама. А тут от я своєю дурним оцим оцікатором, я тут на цьому місці ледь не загинув. Чому? Тому що ранньою весною я підрізав оцю вербичку, щоб вона була акуратною такою кулькою. Оце я завжди воюю з мамою дружини, бо вона каже, да, їй рости, хай розростається, не можна. Вона штамбова, вона прискіплена на стовбур, і якщо вона розростеться, її просто зламає вітер. У цьому місці стільки маслюків, що це просто... Прямо це... Бо зараз по цьому газону рости? Да, да? Прийшов там в 10 штучок на супчик, та і все. От, дивись. Я бачив твою фотографію в цьому дворі з твоїм кумом, дідей Пашей Зібровим, з горою Маслюкова. Та ви не тут насобирали? Ні, це польські, це не маслюки, це польські. Не помню просто. Ну, ти кажеш, чи я сам стрижу. От, для тих, хто не вірить, от калина з лісу принесена була, один буквально пагін, да, такий стирчав. От від нього вилазили оці молоді жебраки. І я їх собі потрошеньки... І дикая калина нормально к этому относится, когда ты ее прямо из лісу сюди пересадив? Да, да. Я страшно багато калини пересадив. Оце мудринки, лиственниця по-вашому називається. На зиму скидає, стоять такі жалюгідні, а оце взагалі, це туєвік. Це така краса, але знов-таки воно опадає. Воно опадає на зиму. Стоїть голе, і я його купив останній, я не можу, я хотів сусіду подарувати, немає. Це що включилось, коли ми подошли? Це платанові, а це фонтан. У мене тут, я вже не можу, тут в мене живуть привілейовані риби, які ніколи не потраплять в юшку. Вони ти, я вже вижу. Буржуйські, а то що їх видять, вони припливають. От по цьому дивишся, і можна визначати, можна йти на рибалку або ні. Якщо вони от летять на сигнал пальця, тобто у них апетит, бачиш, тоді і кльов хороший. Значить, от риби, бачиш, вони виходять нагору. А буває таке, що палець ламається, а вони не йдуть і не йдуть. Це значить, що їх тиск притиснув, і можеш нікуди не йти, нічого у тебе не вийде. Слушай, яка красота, мені аж шашлика захотілося. Ну, захотілося. Треба було прийти своїм м'ясом, мій вогонь, да, дрова і все. Да, о чому річ? Знаєш, я от... У нас ще все спереді. Оце все розмальовував сам. Коли я попросив прораба, щоб він мені купив якісь нерівні дерева, то їх просто забрали зі смітника, тому що таке ніхто не хотів використовувати. Угу. Побудував на такому, оце все було облуплене, все пофарбувалось. От. Оце... Прийшов, коли у сусіда будували хату, кажу, хлопці, розріжте мені таку дерев'яшку навпіл вздовж. Я вам заплачу. Каже, Петро Петрович, не треба платити, ви нам просто скажіть, куди таку фігню можна використати, ми вам безкоштовно. От, радянська замазка, фарба і фігня. І от вийшло таке, оце все пробив руками своє. Отут, клас. Знаєш, що це, тобі не треба пояснювати. Сушить щось, да. можна рибу, можна рибу, гриби. Для того, щоб... Туди не пробиралася муха. Муха не пробиралася, я в курсі. Да. Отут сушаться судаки, но у мене стільки бажаючих того судачка, значить, заполучити,
що я уїжджаю кудись на гастролі, їх тут 6-7 штук, ага. Повертаюся, а їх тут вже і... Ну і оце от, Саша, це пам'ятник моєму терпінню. Оце в 4-й ранку я встав, хотів зробити всім сюрприз. Я от оце от поштучно буквально викладав. От обліпіха, та, яка не дика. Бачиш, яких розмірів. Попробуй. Смачна неймовірно. І коли, от, щоб ви розуміли, вона розміром як горошина. Не знаю, вийде в мене або ні, я хочу попробувати цирковий номер зробити. Я ж мушу для тебе щось. Чекай. Чекай. Браво! Не розучився ще. От подивися. Бачиш, от яблуньки, які пострижені. І сонце має до них доступ. Прямо видно, навіть зараз вранці, от, попадає сюди сонечко, тому що це дерево обрізане. І дивись, я можу з будь-якої висоти, з будь-якої точки дістати найвище яблуко. Подивися, Саша, це ж яблунька не зовсім не молода, це вже їй років 7. Я віжу. І я в Норвегії, коли був на рибалці, я звернув увагу на їхні грушки. Грушки отакої от висоти, отакої товщини стовбур, і вони так вкриті килимами грушок. Вони. Іди сюди, іди, ану ап на висоту, давай, ап на висоту, давай. Ай, молодець, там лежати. Знаєш, от оскільки у основі кожного пса живе вовк, о, дякую, ану, тихо, так сидіти, візьми. Та й молодець, справа. Жінка подарувала улюблену річ в цьому дворі. От моя улюблена річ. І тут можна собі завжди спокійнесенько, да, отак от лягти і туди от на озеро дивитись. І от я починаю сюди приходити. І раз за разом починаю знаходити тут шматочки чорної шерсті. І я починаю розуміти, що не мені одному подобається тут кататись. І коли я підходжу і питаю, хто тут лежав, у нього очі стають, як у кандидата в депутати України. Знаєш, от у нього, то все не я, пацани, то все не я. Ну і зараз те, без чого не може бути жоден українець, це однозначно. Я вже догадуюся, да, по-моєму, куди ти нас ведеш. Значить, дивись, тут знов-таки. От з того боку в мене є виноградник, який мені подарувала сусідка. На жаль, тут у нас жив чоловік, який вже помер, кандидат біологічних наук, він дуже займався. У жінки до всього не доходять руки. І от я маю там величезні виноградники, але вони не встигають достигати. Чому? Тому що забагато гілок. Вони, і от подивися, бачиш, оце от столовий виноград. От він тільки зараз почав набирати. Грона, Саша, такі. Що як ти сказати, ти б у магазині ніколи не купив, ти б сказав, що це хімія, тому що бульки надуті, знаєш, такі блискучі, класні. Ну, значить, пішли. Велкам, гості дорогі. Да? Да. Ух ти. Значить, я тебе сюди запросив, тому що тут в мене є ще бочечка така невеличка. Значить, оце... Квас якийсь? Квас із бузинового цвіту. Ух ти. Ти знаєш, він бродить і от подивися, як, уже запах пішов. Скільки в ньому газу, і це, щоб ти розумів, тут нема ніякого, це просто природня шампанізація. Уже пішов запах. Убиває просто... Чесно сказати, знаєш, чим пахне то, що мені напоминає? От в дитинстві гриб этот модний був, я ніхто не знає, як він називався, який в банки вирощували. Ну запах дуже похож. Ти зрозумів, о чому я говорю, як він називався? Я знаю. Чайний гриб називалося воно. У нього і вкус похожий на цей чайний гриб. Я тобі хочу сказати, що люди, які випивають дві баночки, за кермо вже не сідають. Тобто є в ньому щось. Ой, спасибо. Клас. Тобі не можна бути. П'яніше будеш. І за руль сьогодні, так? Да? І за кермо буду сідати. А сам заставляю. Он дивись. Оце все, оці всі полиці заставляються банками, компотами. Я віжу, вон уже начало. Це вже та початок.
Слушай, я вот обратил внимание, это уже не первое у тебя на участке. Неужели это действительно помогает? Насколько я понимаю, это от кротов? Да. Це ну, абсолютно, оно работает? Абсолютно, ну, подивися. Ніде жодного кротятника, а було страшне. Тут кроти переривали все на світі, і я воював з ними, заливав назад, глину замивав у яму, щоб не залишалося там дірки і так далі, і тому подібне. Як воно працює? Тут на метр забита арматура в землю. І зверху банка. Чому вона така покоцана і пожована? Тому що Зідан був молодим. Коли він був молодий, йому ці банки не давали жити. Я йому забирав з пасті, от зуби в нього, дай Боже. Але от тут же є поливи, розумієш? І от коли вночі полив попадає на цю банку, воно робить так. І кроти не заходять. Вони, вібрація їх лякає. Вони сюди не заходять, тому воно діє абсолютно вірно. Отут на даху зробили таким каскадом красивим теж. Садочок. Да, ну, то, ну, десь він на руки хоче, бачиш? Десь він знає, що я його тут завжди беру на руки, але оскільки він важить 56 кілограм, то його брати. Ну от подивися, ти кажеш про туї. Коли я купував туї, їх ніхто не стриже, нічого. Дві пропали, от оце, от, що дірочки були. А здесь були дві туї, так? Да? Тому що дід давить все. Що ти з'їв знову? Чого язик чорний? Боже, господи, що він? От пес, щоб ви розуміли, це герінговський пес. Це із тої лінії, яку розводили. Да. Його батьки привезені з Німеччини. У нього в плечі є чіп, на якому є вся інформація про нього. Ну і якщо подивитися його три кінологічні паспорти, тобто Світова асоціація заводчиків німецьких вівчарок, Українська кінологічна асоціація і Європейська кінологічна, то я до нього по імені, по батькові і на ви, знаєш, звертаюся. Кожен рік якась із культур, крім кабачків. Кабачків, шановні друзі, кожного року є як сміття. Кабачки спочатку, кабачки завжди проходять три етапи. Перший – це коли чекаєш, поки перший дозріє, так, і посмажив. Да? Другий – коли ти вже їх закатуєш в банки. А третій – це заберіть хто-небудь, знаєш, тому що їх є море. Кабачків завжди є море. В цьому році нема перцю. Я не знаю чому. Він в'яне, він чорний. В минулому році були такі, що от один поміщався якраз в дві долоні і радував. Зараз в цьому році немає. Зате в цьому році кожен день ми збираємо по відру огірків. І знаєш, от я тішуся тим, баклажани дуже хороші. От я тішуся тим, що, наприклад, огірки, знаєш, от ти, от оце от коли почали розтягувати насітки, то не треба, вибачте, рачки лазити, а можеш просто підійти, отак от трошки нахилитись. Сашко, ти ж не побрезгуєш? Отнюдь. А ну? А чому ви, Петро Петрович? Це ж не з магазина із цими. Нітрогліцерином. Він шершавий такий, лохматенький. Так, да, лохматий. І помідорів, смотри, урожай. Учора оці всі помідори були глибоко зеленими. Подивися, зразу починають жовтіти, червоніти. Чому? Приходить час, коли їм не треба ні листя, нічого. Знов-таки, я всім кажу, що це не є панацея. Можливо, мене зараз якийсь садівник там або городник висміє дуже сильно. Там в куточку, там вишенки, гриби. Вони там закладені на пнях, і вони появляються тільки восени або ранньою весною. І у нас іде змагання з мишами, хто перший збере. Тому що чомусь миші дуже люблять вишенки. От бачиш, оце все – це плантація вишенок. Ну що ж, давай прощатися на такій оптимістичній ноті. Я напоминаю, що в ефірі була програма «У звізди на дачі», а гостем сьогоднішнього випуску був народний артист України, театральний режисер, сценарист, шоумен, політик Петр Петрович Мага. До нових зустріч на телеканалі «Дача».